Сначала взрывы, потом тревога. Мы с женой вышли в коридор, стояли в коридоре, и там, стоя в коридоре, пытался взрыв, все у нас полетело. Полетели, ну, так как потом оказалось, рамы, балконы, входные двери, повалила мебель, межкомнатные двери выбивала. Прийшов на один із поверхів, і зараз якраз один з під'їздів, який і де люди знаходились, шукають під завалами. А загалом постраждав майже вся будівля, вибиті шибки. І станом на зараз можна говорити, що це близько двох під'їздів. Это первый взрыв на такой.